вечірні новини на відкритому. У студії Яна Степаненко. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Через вибух у Дніпрі саморобного пристрою неповнолітня дівчина впала в кому, а 30-річному чоловіку відірвало руку. З січня дніпрянам виставлятимуть два окремих рахунки за блакитне паливо. Шинник залишається. Усі творчі колективи працюватимуть, як і раніше. У Кам'янському з'явиться пункт перетримки безпритульних тварин. І про все це більш детально. Людська легковажність призвела до трагедії. У Дніпрі через вибух саморобного пристрою багатоповерхівці спального району постраждало двоє людей. 17-річна дівчина через отримані травми впала в кому, а чоловікові відірвало руку. Обоє постраждалих зараз перебувають у лікарнях. Дівчина у дуже важкому стані, і лікарі борються за її життя. А поліція вже відкрила кримінальне провадження та з'ясовує деталі трагедії. Розтрощене скло, уламки рам та петард під вікнами. Такий вигляд зараз має подвір'я п'ятиповерхівки на вулиці Софії Ковалевської. Вибух в одній з квартир стався тут напередодні ввечері. Сусіди одразу викликали на місце рятувальників, медиків та поліцію. Кажуть, вибух був такий потужний, що у сусідніх квартирах відчули сильний поштовх. Сильно постраждали двоє людей. Найбільше – неповнолітня дівчина. Зараз за її життя борються у лікарні Мечникова. За словами медиків, вона у комі. Дівчина отримала тяжке поранення головного мозку. Там багато металевих уламків. Стан надскладний, тому лікарі не роблять жодних прогнозів. Стан пацієнтки вкрай важкий. Пацієнтка знаходиться в реанімаційному відділенні. Проводиться інтенсивна терапія. За ніч перелито приблизно 4 літри препаратів крові. На жаль, стан пацієнтки настільки важкий, що проводити оперативне втручання в даному разі є неможливим. Інший постраждалий, 32-річний чоловік, знаходиться в реанімації 6-ї клінічної лікарні Дніпра. Йому в результаті вибуху відірвало руку. Він при свідомості. Проте спілкуватися з журналістами відмовився. Це все случилось в закритому приміщенні, тому полі травма. Состояние больного тяжелое. Вот сейчас он находится в отделении реанимации, но стабильное. То есть в настоящее время его жизни ничего не угрожает. За попередню інформацію, постраждалий чоловік з великою кількості петард намагався зробити саморобний вибуховий пристрій. Однак що сталося насправді, з'ясовуватимуть правоохоронці, бо постраждалий вже кілька разів змінював свої свідчення. Спочатку він пояснював, що він робив саморобний вибуховий пристрій, намагався його випробувати, однак він вибухнув досить сильно і завдав такі тілесні ушкодження. Однак зараз чоловік пояснює, що те, що він зробив, лежало на підвіконні рядом із свічкою, яка горіла, і так і саме і сталося це возгорання. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Недбале зберігання вогнепальної зброї або бойових припасів». Альона В'єтрова, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Шинник залишається. Сьогодні на черговій сесії міської ради депутати ліквідували юридичну особу комунальне підприємство «Культурно-спортивний комплекс Шинник» і передали увесь майновий комплекс закладу на баланс новоствореного КП. Очільник міста Борис Філатов запевняє, що робочі місця збережуть всі співробітники Шинника. Працюватимуть і всі гуртки. Деталі в Марії Бондар. З самого ранку під будівлею Дніпровської міської ради людно. Десятки людей з плакатами відстоюють долю культурно-спортивного комплексу «Шинник», у якому вже багато років займаються їхні діти. Закривають «Шинник». Хоча не говорять, що не закривають, але вони закривають його. І діти наші залишаються на вулиці. У нас на районі тільки один «Шинник». Більше інших дитячих взагалі команд немає. На акції і вихованці комплексу. Більшість дітей багато років відвідують творчі гуртки і мають нагороди всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Вони бідкаються, якщо «Шинник» закриють, йти нікуди. Я хочу отстояти свої права, які хочу, щоб я продовжувала займатися в «Шиннику», тому що іншого місця для мене я не знайду, тому що я хочу танцювати саме в «Шиннику». Це моє рідне місце, яке мені дуже дорого і яке
Я хочу займатися іменно там. Депутати довго дискутували і ухвалили рішення щодо ліквідації юридичної особи, комунальне підприємство, культурно-спортивний комплекс «Шинник». Натомість створили нове КП, якому і передали приміщення закладу. Дякую, шановні колеги, 43 голоса за. Очільник міста особисто запевнив, ніхто з працівників «Шинника» не втратить роботу, а діти і надалі займатимуться у своїх творчих колективах. Інтереси дітей, родителів не пострадають, не буде тронути ні один кружок і творчий колектив. Борис Філатов зазначив, така оптимізація, з-поміж іншого, дозволить економити бюджетні кошти. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На першій новому році сесії Дніпровської міськради депутати ухвалили низку важливих рішень. Зокрема, затвердили нового заступника міського голови з питань правоохоронної діяльності. Ним став Леонід Маньковський – юрист з багаторічним досвідом. Він возглавляв довге час і возглавляє до сих пор обласне управління юстиції, переходить до нас на роботу. Це висококваліфікований спеціаліст, який має дуже велику юридичну практику. І на нього будуть, як ви слышали, на наступній сесії ми змінимо кілька структур, перепочинені деякі структурні підрозділення, великий фронт робіт. Тому прошу його любити і жалувати. Великі прапори, синьо-жовті букети та державний гімн. У Дніпрі, як і по всій Україні, сьогодні святкують День Соборності. Урочисті заходи традиційно розпочалися біля пам'ятника молодому Тарасу Шевченку. До них долучилися представники влади, народні депутати, керівники силових структур, представники релігійних і громадських організацій та небайдужі містяни. Акт злуки з УНР і УНР проголосили 22 січня 1919 року. Українці про соборну і незалежну державу мріяли протягом століть. Тож цей документ став уособленням мрій багатьох поколінь українців і закарбувався в нашій історії. Це така подія, яку ми маємо сьогодні пам'ятати. А головне, знаєте, що зараз прийшла цікава така аналогія. А головне, ми маємо це трансформувати в сьогоднішній день. От сьогодні, як ніколи, нам от потрібна ця єдність, об'єднання День Соборності вже в іншій державі, величній державі, тисячолітній державі, шляхетній державі. Це саме головне. З патріотичним настроєм, гімном, прапорами та виступами творчих колективів святкували День Соборності у Царичанці. Місцева влада організувала для мешканців концертну програму за участі вихованців будинку дитячої творчості. Настрою додавав і жіночий ансамбль, який виконував українські народні пісні. Під час свята свої роботи представили і місцеві майстри. Почесні гості заходу – народні депутати України Сергій Демченко та Дмитро Чорний. Урочисту частину закінчив флешмоб, до якого долучилися і депутати. Діти створили живий державний герб, а дорослі розгорнули синьо-жовтий стяг. Такі заходи, по-перше, це патріотичне виховання наших людей, а по-друге, це об'єднує людей, зближує для того, щоб говорити про те, що ми будемо жити краще в Україні. Зі святом! Волна, волна, пускаємо волну! Соборність України – це велика честь для нас і це свято всієї України. Єдність, незалежність, любов до своєї країни, шанування її свят, обов'язків. Мир для України. Ну, щоб, я бажаю Україні, щоб вона стала більш мирною, щоб не було війн. Флешмоби до Дня Соборності пройшли і у Дніпрі. На Європейській площі представники національних меншин створили прапор України синьо-жовтих папірців, а курсанти Університету внутрішніх справ – живе серце. Подробиці в нашому сюжеті. На Європейській площі зібралися представники 22 національних меншин. Вони залишили синьо-жовті відбитки своїх долонь на мапі України і різними мовами написали слово «соборність». Тобто, це свого роду ми показуємо, яким образом ми всі дружні, ми всі вмісті і ми всі за
єдиною, незалежною, неділімою Україною. Після цього учасники міжнаціонального флешмобу утворили живий український стяг. Україна, вона єдина і від сходу до заходу, і сходу, і від заходу до сходу. І нас ніхто не розділить, ми велика сім'я. Всіх вітаю і слава Україні! Флешмобом святкують День Соборності і курсанти університету внутрішніх справ. Понад 200 юнаків та дівчат вишукувалися в карту України, всередині якої забилося живе серце. Сама я з Донецької області, тому це свято дуже важливе для мене. Це свято єдності і гідності українського народу. Саме це свято об'єднує всіх курсантів цього університету, і для мене воно є важливе. В нашому навчальному закладі навчаються курсанти майже з усіх регіонів України, дуже багато західної України, не дивлячись на те, що ми ближче до сходу. І найголовніше, що курсанти виявили бажання, вони самі це розуміють, не дивлячись на те, що вони досить ще підлітковому возрасті, скажімо так. Курсанти налаштовані і далі проводити різноманітні флешмоби. Кажуть, це гарний спосіб показати, що всі ми різні, але одна велика і єдина країна. Яна Степаненко, Андрій Лата, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Платимо за газ по-новому. З цього місяця дніпряни отримуватимуть два рахунки за газ. Один безпосередньо за блакитне паливо, інший за його транспортування. Як розраховуватимуть ціну доставки газу, дізнавалася Лідія Дмитрашко. Вже цього місяця дніпряни отримують два окремих рахунки за газ. Перший – за саме блакитне паливо, другий – за його доставку. Нововведення стосується лише побутових споживачів – тих, хто використовує газ для приготування їжі, і тих, хто опалює ним приміщення. Фактично, тепер населення буде отримати два платіжних поручення. Одне від «Дніпропетровгазбуд», з якого буде виключена оплата за транспортування, і платіжка «Дніпропетровгаза» за розподіл природного газу. Оплачувати транспортування доведеться щомісяця, навіть тоді, коли газом не користуємося. Нагрузка основна на абонентів лежалась саме в отопительний період, де потреблялось практично 90-80% газу. Зараз ця сума розподілена рівномірно по всім місяцям. Плата за доставку газу для кожного споживача розраховується індивідуально. Обсяг газу, спожитий за минулий рік, ділимо на 12 місяців і множимо на діючий тариф за транспортування блакитного палива. Отримуємо вартість доставки газу до помешкання споживача. До 30 червня ціна доставки 1 кубометра газу – 66 копійок. З 1 липня – 77. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесар, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий». Грип прогресує, хоча епідемії немає. За останній тиждень захворюваність на ГРВІ та грип зросла на 55%. Найбільше недужих у Вільногірську, Нікополі, Кривому Розі та Петриківському районі. В окремих класах шкіл Дніпра та Кам'янського через високу захворюваність школярі пішли на додаткові канікули. Пан Валерій знаходиться у лікарні вже 10 днів. Він невчасно звернувся по медичну допомогу. Тепер лікує ускладнення, викликані вірусною інфекцією. Дихати стало важче, задишка. Не мог піднятися на другий етаж, навіть. Тяжело дихати було. На Дніпропетровщині за останній тиждень захворюваність на ГРВІ та грип зросла на 55%. До лікарень звернулося майже 14 тисяч людей. Більшість з них – діти. На сьогоднішній день в Україні 9 чоловік умерло від грипу. І всі вони, перше, були не привиті, друге, вони були в групі медичного ризику і звернулися за медичною допомогою в дуже пізньому періоді. Цього року в Україні новий штам грипу. Він небезпечний своїми ускладненнями. Лікарі радять вакцинуватися. У групі ризику – діти до 5 років, вагітні жінки та люди з хворобами ендокринної серцево-судинної системи. Вірус Канзас H3N2. К нему імунітету немає. І ті, хто не прививався, мають ризик заболіти. І цей вірус, який зараз до нас прийшов, він має способність визивати отити, пневмонії, і менінгіти, і енцефаліти.
Щоб вберегтися від зимових захворювань, медики радять часто мити руки, регулярно провітрювати приміщення і тепло вдягатися, коли виходите на двір. Якщо недуга таки наскочила, варто одразу звернутися до сімейного лікаря. Ми рекомендуємо не безотлагательно обратиться за медицинской помощью. Почему? Потому что, к сожалению, наблюдаются молниеносные формы, да, как и гриппа, так и развитие осложнений, да, что может быть небезопасно для жизни и здоровья человека. У Дніпропетровській області на сьогодні епідеміологічний поріг не перевищено. Пік захворюваності медики прогнозують за 2 тижні. Кристина Малікова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». У Кам'янському з'явиться пункт перетримки безпритульних тварин. Про це заявив міський голова Андрій Білоусов під час відвідин тимчасового пункту стерилізації та догляду за тваринами. Деталі у сюжеті. Пункт тимчасового утримання по вулиці Долматова став надійним та поки єдиним місцем захисту та турботи для тисяч знедолених тварин. Зараз там 167 пухнастих безхатченків, які здебільшого потребують догляду та лікування. Зараз на даний момент знаходиться 22 животних, яким необхідна ветеринарна допомога. Це як кошки, так і собаки, після стерилізації, потім ті, які збили машини по болезні. Є тварини, які потребують бездомні. Вот как у нас собачка, у нее почечная недостаточность, постоянно требуют животные лекарства. То есть ежедневно, 2 раза в день. Ускладнює ситуацію з безпритульними тваринами і загальна економічна ситуація в Україні, зазначають у громадській організації «ЗООЩИТ». Біднішають, внаслідок чого не можуть утримувати, безвідповідальні господарі не можуть утримувати тварин. Люди виїжджають за кордон та залишають тварин. Літні люди вимирають масово, тому також тварини лишаються. Тому ці функції поводження з цими тваринами повинні комунальні служби проводити. Хоча стерилізація тварин фінансується коштом місцевого бюджету, вся робота лягає на плечі волонтерів та зоозахисників. В той же час пункт перетримки – це постійний камінь спотикання у відносинах з мешканцями у сусідніх будинків. Посмотрел здесь, условия, к сожалению, не соответствуют тем, которые должны быть необходимы. Здесь также рядом жилой фонд поступает жалобы от жителей на постоянный лай собак. Потом мы приняли решение в этом году на улице Широкой в промышленной зоне построить современный пункт временного содержания животных, где будут созданы нормальные условия для животных и где люди, которые занимаются этим благородным делом, также смогут спокойно и нормально работать. Наразі узгоджується дозвільна документація на будівництво пункту перетримки. А на місці майбутнього притулку вже розпочалися підготовчі роботи. Ірада Акімова, Наталія Гейман, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Просвітницька акція музею АТО та Міністерства інформполітики. Школам області передають книжки про війну на сході України. За півроку навчальні заклади Дніпропетровщини вже отримали понад 5000 видань. Новенькі книги в одній з дніпровських шкіл розглядала і наша знімальна група. Дніпровське НВК номер 36 першим отримав подарунок від музею АТО. 25 книжок про війну на сході України учні і педагоги використовують у навчальному процесі. Ми, педагоги, отримавши книги про воєнні події на сході України, виробили для себе таке завдання і розробили цикл літературних хвилинок, години спілкування, уроки позакласного читання. Для учнів це ще одна нагода дізнатися більше про ситуацію в країні. Видання призначені для читачів будь-якого віку. Школярі читають з захопленням. Я хочу розповісти про одну із них, а саме про книгу Наталі Нагорної «Повернутися з війни». Це книга про людей. Про життя людей на фронті та після нього. А мені найбільше запам'яталася книга Олександра Мамолоя «Воєнний щоденник». В ній розповідається не про якихось героїв чи святих людей. Розповідається про звичайних українців, котрі боронять нашу країну на Сході. Книги у подарунок – це спільна просвітницька акція Міністерства інформполітики та Дніпровського музею АТО. Організатори розповідають, відправляють книги усім навчальним закладам, які їх замовляють. Працівники музею радіють, що видання не залежуються на поличках, їх активно читають. Музей отримує листи з малюнками та відгуками, в яких юні читачі діляться враженнями та висловлюють вдячність. Приємно отримувати відгуки саме від дітей. Тобто навіть не коли навчальний заклад нам пише якусь подяку, а коли ми
приходимо в музей і бачимо, що до нас знову надійшли листи від маленьких наших читачів з вдячністю і з малюнками. Найближчим часом планується передати книги у найвіддаленіші райони та об'єднані громади області. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Понад сотню разів звучала коляда у Дніпрі. Вихованці патріотичної організації «Пласт» активно та весело провели новорічно-різдвяні свята. І хоч Різдво давно пройшло, за українськими традиціями колядують до 15 лютого – свята Стрітення. Сьогодні пластуни завітали до телеканалу «Відкритий» та спробували вигнати коляду. Ну, коляда – це те, що ми вітаємо людей з Різдвом. Різдво – це велике свято, коли народився великий Господь. Ми прибули, Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, Господарю, заколядувати. На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до наступної зустрічі в ефірі.